Софія, привіт. Доброго дня. Розкажи, будь ласка, ти зараз приїхала з Польщі навідати своїх рідних. Ти рідних не бачила вже 2 роки. Чи не страшно було зараз, коли розпочалася повномасштабна війна, їхати? Я їх не бачила, тому що не могла виїхати за кордон Польщі. Я мусила почекати на карту сталого побуту, то як тимчасова посвідка на перебування у Польщі. І як тільки отримала цю карту, це було в маю, у травні, для того приїхала сюди зараз у серпні. На жаль, теж є моя праця, де мусила теж взяти відпустку. І для того, власне, цей час і потрапила у такий гарячий момент. Скажу, що як приближалася та дата мого від'їзду до України, то дуже було страшно. Як приїхала перша ніч, була дуже неспокійна, бо було 16 прильотів. І цей район був якраз дуже такий гарячий, прилетіло в певні місця, тому теж було страшно, бо це було максимально близько і максимально було все чутно. Скажу чесно, що це дуже страшно. І люди, які живуть у тих районах, де є такі міцні обстріли, то я маю до них великий шацунок. Ти в Польщі, я знаю, не лише вчишся, але й працюєш. Чи працюєш і волонтериш, чи лише працюєш? Розкажи, будь ласка. Я працюю і волонтерю одночасно. Працюю я у Карітасі, благодійному фонді Карітас Архідіцезії Ченстоховської. Там я працюю як проєкт-менеджер і роблю і спільно з моєю подружкою робимо якісь проєкти, і це як для нас є праця. Також, якщо хтось потребує допомоги, то це вже ми як волонтери, і у свій вільний час допомагаємо всім біженцям з України. Також я граю на Ясній Горі як органістка. Це римо-католицька церква, найбільша у цілій Польщі, і це вважається Ченстохова як духовна столиця Польщі. Ти кажеш, що робите і працюєте над проєктами. Проєкти, що це за проєкти, яке вони мають спрямування? Ці проєкти є дуже різні. Вони мають направлення як на наших біженців з України, бо створили ми центр міжнародної підтримки, центр мігрантів і біженців. І це дуже важливо як для Ченстохови, так і для цілої Польщі. Бо, наприклад, якщо приїжджають біженці з України, вони вже якийсь час проживають у цьому місці. І вони мусять якось закліматизуватися у цьому місці. І в цьому ми їм допомагаємо, ми їм шукаємо якусь працю. А до того, як знайдемо для них якусь достойну, так скажемо, працю, то вони можуть працювати у нашому цьому проєкті, так скажемо, на соціальну якусь виплату за якісь гроші, котрі їм дає теж місто, з котрим ми теж робимо спільні такі проєкти. Цей проєкт розрахований на таку, якби такий перехід від першої роботи, тобто то, що вони у нас будуть вчитися, теж будуть якісь курси польської мови, будуть якісь курси приготувавчі, бо, наприклад, якщо хтось хоче піти опікуватися старшими літніми людьми, то мусить мати якусь освіту, тому що без освіти, на жаль, не може бути опікуном. І ми даємо таке теж. Людина закінчила такий курс, і що в нас відбула якусь практику, за яку теж вона дістає якісь гроші, за яку вона може купити собі якісь продукти, чи ми можемо заплатити за якісь комунальні послуги, де вона проживає. Як довго людина може у вас вчитися і, власне, брати участь у проєкті? На даний момент це 5 місяців, котрі можна продовжити собі на цілий рік. І отримувати якісь кошти на, власне, на життя вже. Якщо в нас є 50 людей, то ми не можемо їм забезпечити цілу виплату, котра прислугує у Польщі, тому ми можемо зробити такий соціальний проєкт і давати їм якісь соціальні гроші. Звісно, вони можуть собі піти ще десь доробити, наприклад, пороздавати листівки, чи десь помити посуд, чи десь поприбирати, і це теж буде додаткова оплата. І плюс ще будуть до цієї виплати додаткові 500 злотих, то вони теж можуть використати на продукти, чи на засоби особистої гігієни, чи на ліки. Але ці 500 злотих, вони як ідуть рефундовані. Тобто вони спочатку купують, а пізніше ми їм повертаємо ці гроші. Якщо до вас звертаються люди по допомогу, наприклад, житлом, чи маєте змогу надавати таке житло і чи є на нього компенсація, виділяються кошти? Зараз у Польщі є такий закон, що компенсацію і виплату 40 злотих на добу отримують лише люди з інвалідністю та багатодітні родини, тому що
Вже пройшло півроку, і за півроку теж люди могли собі знайти роботу. Бо, скажу чесно, ще дуже багато роботи є у Польщі, навіть без знання польської мови. Звісно, це є як прибирання чи якась миття посуду після гостей, чи теж просто прибирання зі столиків у якихось більших ресторанах, бо зараз є, як це є Częstochowa, і говоримо за Częstochowę, то є паломництво. Дуже багато приходить зараз паломництв, і всі ресторани є переповнені людьми, і тому, звісно, що потребують допомоги. І теж зараз є така тенденція, щоб приймати на роботу україномовних осіб для того, щоб обслужувати теж українців тою самою мовою, і щоб було все ясно і все зрозуміло. Просто проживати ми можемо її забирати до себе, але це теж буде такий час, щоб вона собі сама знайшла житло. Бо, на жаль, вже ця допомога якось переходить в іншу ступінь, і стараємося теж людям показати, що трошки треба вже закліматизуватися в тому місці, бо війна невідомо скільки буде тривати, і теж поляки дуже добрі для нас, українців. Це теж помітно у всьому. Так, бо теж як приїхала сюди, то всі питаються, як я тут. Але українці теж мусять зрозуміти, що, на жаль, всі комунальні послуги і все це теж дуже дорого коштує. І поляки хочуть теж якоїсь допомоги. Навіть якщо десь поляки, українці зараз знаходяться у родині з поляками, то теж було б дуже мило для поляків, якщо б якісь 200 злотих чи 100 дати за своє проживання, бо це насправді все оплачується. А ще раз нагадую, що комунальні послуги, як і в Україні, так і в Польщі, зростають, і інфляція, вона є помітна не тільки в Україні, але так само і в Польщі. Ви згадали, що можна людям проходити мовні курси з польської. Ось тут як довго тривають ці курси і чи дійсно вони допомагають? Якщо людина приїжджає зовсім без навичок польської мови, чи може вона її освоїти? Наприклад, від нашого Caritas Częstochowa то будуть лише від вересня і плануємо їх проводити півтора року. Чи є якісь курси, можливо, якісь галузі, напрямки саме спрямовані на дітей? Звісно, зараз плануємо такий заклад опікунчий для дітей, а особливо для тих батьків, котрі будуть перебувати в нашому центрі підтримки міжнародної. І це буде такий центр опіки над дітьми. Він буде працювати від 8 до 16 чи до 17. Власне, а скільком людям хоча б так в середньому вже вдалося допомогти? І, скажімо, скільки людей пройшло через ваші руки? І скільки з них були саме Запоріжжя, Запорізької області? Через наш центр за місяць, бо робили таку статистику, пройшло около 5000 людей. Через мої руки це були 2500, бо я майже цілий час була і знаходилася в цьому центрі. Я взяла академвідпустку теж в двох своїх навчальних закладах через те, щоб присвятити цей час, бо знала, що якщо є потрібна допомога, то чому би не допомагати. Теж було два волонтери з України, але вони були дуже обмежені часово. На початку війни з Запоріжжя приїжджало дуже мало осіб. Так, тут були якісь вибухи, але не було так страшно. Але в середньому то було десь так 500-600 людей з Запоріжжя до сьогоднішнього дня. Тому Запорізької області прийняли ми лише тих дітей з окупованих територій тут в нас, в Запорізькій області. І їм зараз дуже допомагаємо, так, бо відомо, що вони зараз, на жаль, не повернуться до своїх закладів опікунчих тут в Україні, в Запорізькій області. І тому хочемо їм зараз допомагати якнайбільше. Хочемо для них створити таку школу. Вже є поділи на класи, вже деякі класи мають 4 особи, а деякі класи мають 15 осіб. І це теж є велика проблема, але думаю, що там, де є менше людей, менше дітей, то ще когось доберемо споза цього закладу, ще якісь дітей візьмемо, бо це буде його українська школа і програма освітня буде з України, бо співпрацюємо зі школою при Львівській політехніці, і політехніка нам мусить теж прислати цю програму і якось будемо теж працювати. Częstochów – це те місто, де лишаються люди, чи, от, скажімо, воно більш транзитне? Знаєте, приїхали там, побули декілька днів і поїхали до іншого міста. Це все залежить від людей. Для мене це маленьке містечко, в котрому я дуже затишно. Воно мені припоминає чимось Запоріжжя, не знаю чим, але воно є дуже менше, ніж Запоріжжя.
Але теж люди там приїжджають і залишаються, бо воно не є таке шумне, там немає дуже туристів, не враховуючи зараз паломництво, бо на паломництво приходить мільйони, 5 мільйонів людей. Тому зараз дуже активне є це місто, і пройти через проспект головний – це неможливо зараз. Знаємо, що Польща допомагає українцям, Україні з перших днів повномасштабної війни Росії проти України. Як зараз? Чи зменшилися обсяги цієї допомоги, чи навпаки, можливо, вона якось змінила? Обсяги зростають. Ця допомога далі триває. Якщо ми побачимо, кожне місто Польщі якось допомагає. Теж приходять фури до нас, до України з допомогою. І також Польща – то є такий центр логістичний, де, наприклад, приходить допомога з Америки чи, не знаю, з Італії. Теж була остання з Франції, де ми її вже доставляємо до центру логістичного в нашому Любліні. З Любліна ми переправляємо до Львова, а Львов вже дивиться на потреби України і висилає в найбільш потрібніші місця. Так? Тобто, де є війна, то там і хочуть отримати люди допомогу, і там теж Карітас висилає цю допомогу до потребуючих селищ чи до пунктів гуманітарних. І ця допомога є ще далі. Так, часом в деяких місцях змінюється діяльність цих пунктів. Наприклад, у нас це вже є активізація українців. Деякі пункти далі допомагають гуманітарною допомогою, хтось якимись ліками. Так, теж дуже багато ліків переходить з Польщі до України і стараємося шукати теж таку допомогу. Тобто можемо казати, що і підтримка поляків, українців не зменшується? Звісно, не зменшується. Часом відомо, що поляки теж можуть бути незадоволені, бо як то хтось приїхав і зайняв їх місце, і часом може бути комусь так теж прикро, що саме українці приїхали, чого вони приїжджають. Ну, але теж розуміють, що у нас тут є війна, і якщо дивляться, бо так через телевізори не дуже довіряють, але якщо я з кимось зустрічаюся і розповідаю, що так, це є правда, що саме є прильоти, спадають ракети з неба, і це дуже страшно, тоді вони вже не починають інакше ставитися до українців. Софія, тобі дуже дякую, що ти поділилася, власне, чим займаєшся зараз, і тим, що Польща підтримує і надалі готова підтримувати українців. Я теж дуже дякую і рада зустрічі.